Російські загарбники з пралкою, собачою будкою та іншим награбованим українським крамом. Немов на дошці ганьби красуються у Кропивницькій кав'ярні. Тут з'явилася інсталяція мініатюр, що висміює окупантів. Ці роботи – це щось вау. Колекцію створив кропивничанин Володимир Крутоус, побачивши справжнє обличчя російської армії під час відступу з деокупованих територій. Я так і не зрозумів. Навіщо їм ця собача будка? Може, вони там живуть? Фігурки не більше 5 сантиметрів, вирізані ножиком з пенопласту та розфарбовані. Ну, ось такого шматочка виходить ось така ось фігурка. Образ загарбника передано ідеально, каже власник кав'ярні, що вмовив майстра виставити шедеври на показ. Один вчора фотов і каже, я ось у камеру навожу, а він, типу, Face ID, ну, розпізнає обличчя на цих фігурках. В центрі інсталяції крейсер «Москва» з українським прикордонником. Саме з неї почалася колекція. Марка вийшла і дістати неможливо було. Я зробив собі марку сам. Тепер від замовлень немає відбою, ділиться Володимир. Але найбільше пишається іншою роботою, де український трактор тягне ворожий БТР з награбованим назад в Україну. Юлія Бабак, телевізійні новини, CBN.